Так, коротше, почав на шкоді втірять мощність, почав він, коротше, у воздухозаборнику, воздушний фільтр, так, пих-пих-пих-пих, пихтіть, воно виходить, і знайшли ми в Ютубі, розказують за причину зношеного розпредвала. Ну, це часто буває у фольксвагенівських моторах, каді, пасатах, гольфах, де пробіг уже більше 150 тисяч. Ну, буває, це трапляється, буває, раніше трапляється в 150, буває 250, 300, залежно від масла, від експлуатації. Ну, масло в першу чергу, коротше. І ми, коротше, полізли, клапану кришку відкрили, так на глаз нічого не побачили, давай там, коротше, датчики міняти, давай, поїхали вугольний фільтр вирізати, провіряти, а він у нас уже вирізаний. І так нас направили до механіка, який цим займається. І, коротше, сказав він, вказав нам на таку причину. Причину перву, яка була, про яку ми розглядали, скажімо так. І взяли ж, оставили ми на ремонт. Ремонт, в принципі, ну, все в Ютубі розказується, що до чого. Заміна розпредвала, вкладачів, гідрокомпенсаторів, там прокладок цих. І виходить, що кулачки зношуються деякі на розпредвалі. І гідрокомпенсатори, оце така біда на них робиться. Пробиваю, а то аж пружинка вилазить. Оце один, ось вже дирка така дебела, аж пружинка вилізла. А другий, воно почав пробиватися. І вже по остальних почалася йти виробітка. І вкладачі, само собою, зношуються. Потертості в них йдуть. Бо поверхня гідрокомпенсатора плоска. А тут ось ложбинка така. Де появилася, де появилася, і вже дирки. І, коротше, замінили це ми все. Поміняли масло, само собою, хоч і 3 тисячі на задміняне, бо це все стружку пре, як не крути. Ну, перша причина, поміняв отаке, сказав, лили мобіл масло, я сказав, лить механік Хелікса. Таке, воно не саме дороге, але ну, не саме дорожче, нормальне, надійне. Бо масло, коротше, властивості його не такі, як треба, те, які ми лили. А так уже все в результаті нормально, перегнав, мотор робить так, як треба. Коротше, довольний я, задоволений результатом. І такі справи. Тож, якщо подібні речі трапляються, треба йти до механіка, як то кажуть. Бо така от причина. Воно не дуже той серйозно, грубо говоря. Ну і якби причина не в датчиках. А то такі справи.